Андрушівські герої. Що турбує, про що мріють і чого не хочуть розповідати бійці, які проживають в Андрушівці? Чи є сільське життя з сухими криницями та як вирішувати глобальну проблему? Онкодиспансер під прицілом депутатів обласної ради. Чи реально покращити матеріальну базу найближчим часом? На якісні зміни у медичній сфері очікують тисячі громадян. А допоки над всім цим розпочинають працювати депутати, в інформаційний об'єктив наших журналістів потрапили лише події і факти, що варті уваги. Це інформаційно-аналітична програма «Акценти». Вітаю вас! На початку програми про тему, яка ось вже значний проміжок часу, щотижня має продовження. Мова про діяльність Центру допомоги учасникам АТО. Цього тижня представники центру виїздили у місто Андрушівку. І там такого діалогу вже очікували. П'ятеро мешканців району не повернулися з війни. Десятки потребують медичного забезпечення, вирішення цілого ряду юридичних питань. І якщо в обласному центрі більше охочих отримати земельні ділянки під забудову у межах міста, у районах демобілізовані чоловіки прагнуть скористатися правом і отримати гарантовані державою 2 гектари землі. І попри державні гарантії, де-факто це нереально. Адже у селах переважна більша частина земель розпайовані. А от на сполох треба бити вже тепер зі ще одного питання. На тих, хто захищає Україну там, на війні, згодом тут, у мирному житті, ставлять тавро. Чи потребують захисники захисту? Про це далі. Наталія Зубкова безпосередньо знає, як то чекати звісток від чоловіка, особливо, якщо зв'язку з ним нема. Тут важкувато, роботи такої немає, з ним зв'язку зараз нема. Той рік, як він був на війні, то зв'язок з ним був, а зараз він в розвідці і зв'язку з ним зовсім нема. Тільки смс, і то не завжди він відповідає. Небайдужість і патріотизм по-андрушівськи виглядають так. Це Віталій Бажан, вже демобілізований. Він служив у 2-му батальйоні 95-ї окремої аеромобільної бригади. Попри побачене та пережити, не жалкує про участь в АТО. Патріот, напевно, своєї країни. Я пішов захищати свою сім'ю, свою землі, свою родину. Так. А як так? Сидіть вдома, ховатися. Це теж, а хто ж буде так робити? Щоб вони сюди прийшли, теж так не взяв. Правильно. Після війни продовжив боротьбу, але вже з людською байдужістю, і Олександр Бойчук. І тепер в Андрушівці є спільнота воїнів, які гуртом відстоюють права, гарантовані державою. Щоб були ми споріднені, щоб ми були разом для захисту своїх законних інтересів, свого соціального захисту, користування пільгами, хоч в принципі, і створено для цього державні структури, такі як військомат, адміністрація, сільські ради, селищні, міська рада і інші державні структури. Все одно інколи бувають якісь проблемні питання, які не можна врегулювати на місці. І ми створили цю організацію, щоб об'єднатися і ці питання вирішувати. У нас в організації є юристи, є економісти, є учасники бойових дій, які воювали в різних місцях і в Донецькій області, і в Луганській області. Влада не залишається осторонь тих проблем та питань, що є актуальні для воїнів. Саме тому на зустрічі говорили представники районної влади, обласного управління земельних ресурсів та Центру підтримки воїнів АТО. Головне, що сьогодні є в області, на відміну від інших регіонів, це добре налагоджена система оздоровлення учасників АТО. Що ви ще в цьому році не використали свою путівку, свій шанс, скажімо так, отримати путівку на санаторно-курортне лікування, і у вас немає цього бажання, то ви можете хоча б при мірі поїхати в ДНШ. Це без проблем. Ви просто берете паспорт, код учасника АТО, копії і оригінали, звертаєтеся в обласну поліклініку, в реєстратуру, в 8 віконечко. Якщо у вас є якісь скарги, вам щось болить, вам щось треба, щоб вам додатково МРТ ви зробили або вас оглянули, будь ласка, ви зразу кажете у реєстратурі дівчатам, і без проблем ви на другий або через день відправляєтеся на 2 тижні в ДНШ. Цим відпочинком, цією реабілітацією можуть використати навіть ті, хто ще не отримав учасника бойових дій посвідчення. А допоки чоловіки намагаються відстоювати свої права, у мирному житті на них вже навішують стереотипи. Так, лікування потрібно, реабілітація потрібна, матеріальна допомога також потрібна, тому що приходять роботи, зараз дуже важко знайти роботу. Особливо, коли чують, що ви військові, воювали там, мобілізовані, там учасник бойових дій, а то на роботу не хочуть брати.
А тому, що ми дурні всі, контужені, виходить. Ну як, брати, він звідти, значить, в нього щось не вистачає вже. Людська байдужість – це той вірус, поширення якого не можна допустити. Тим часом Андрушівщина вже заплатила високу ціну за збереження миру. П'ятеро молодих чоловіків не повернулися з війни живими. Грудень – час для звітів. І якщо народні обранці зайняті і не мають часу для звіту і статистики, то за них це зробили громадські активісти. Вони проаналізували парламентарів, яких делегувала Житомирщина, і вже відомо, хто був найактивнішим, а хто старанно відвідував сесійні засідання, тобто місце роботи. Далі – пряма мова. Відвідуваність. Показник відвідуваності депутатами засідань комітетів Верховної Ради дуже яскраво демонструє їхню готовність до роботи. Ми проаналізували і конкретно кожного депутата, як же ж він відвідує, так і загалом фракції. Слід відзначити, що найдисциплінованішими фракціями в Верховній Раді є фракція «Народний фронт», показник 87% відвідуваності, і об'єднання «Самопоміч» 85%. Найнижчі показники у опозиційного блоку і в політичній партії «Відродження». Дуже цікаво, що у всіх без виключення пленарних засіданнях парламенту взяло участь всього-навсього 9 депутатів. Серед них 4 мажоритарники, і серед 4 мажоритарників один із Житомирщини – Віктор Развадовський. Протягом першого року роботи житомирські депутати-мажоритарники розробили 230 законопроєктів. Це становить 4,84% від усіх законопроєктів, які були внесені в парламент. В середньому по Україні плюс-мінус такий показник є. Щодо законодавчих ініціатив кожного конкретного депутата з Житомирщини. Найбільше було розроблено Володимиром Арешонковим – 71. На другому місці Віктор Развадовський – 50. Борислав Розенблат – 41. Павло Дзюблик – 27. Володимир Литвин – 24. І найнижчий показник у Олександра Ревеги – 17. Слід зазначити, що переважна більшість, майже 96% законопроекти розроблялися в співавторстві з іншими депутатами. Лише, наприклад, у Литвина 2 законопроекти, які він розробив самостійно. У Житомирській міській раді цього тижня було обрано секретаря. Ним стала Наталя Чиж. Також у міського голови з'явилися 3 заступників – Дмитро Ткачук, Матвій Хренов. І першим заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради обрано Олексія Ясюнецького. Тим часом депутати обласної ради вже активно стають ньюсмейкерами та привертають увагу до села і тем, які для тисяч селян є вкрай важливими. Останні 2 роки для жителів Житомирської області були засушливими. Люди не мали чим напувати худобу, в чому прати, митися. Щоб приготувати їжу, воду доводилося шукати по інших селах. Одним із найбільш постраждалих районів став Червоноармійський. Там із 67 населених пунктів більш-менш забезпечені водою тільки 2. Решта сіл значно відчула дефіцит води. Тему вивчала Ольга Степуренко. Цьогорічне засушливе літо стало справжнім випробуванням для Житомирщини. Рівень води в криницях та водоймах впав до критичних позначок. Як приклад, Червоноармійський район. В деяких селах люди змушені використовувати річкову воду, адже іншої альтернативи немає. Влада Червоноармійського району підтверджує, що жителям дійсно не вистачає води. І не лише для утримання домашнього господарства, а й навіть для приготування їжі. Люди беруть бочки, їдуть в Червоноармійську до комунального підприємства, купляють тут воду, везуть додому і напувають худобу. Комунальне підприємство по Червоноармійську існує, комунальне підприємство існує по Соколу. Там, де є мережа, звісно, люди забезпечені. Все решта, всі криниці забезпечені ровним счетом 2-3 відра води. Все. Води практично немає. В зв'язку з цим трошки нашого співфінансування, а то в основному жителі населеного пункту, тобто різних вулиць, вкладали свої кошти і за рахунок цього ми збільшували. Але цього недостатньо, тому що
Ясно, що лягає на жителів інколи велика частка, а при сьогоднішній ситуації, яка є, взагалі-то людям важко. Через те наших коштів малувато. І ясно, що якби десь держава чуть допомогла, або інші бюджети чогось фінансували, ми мали можливість знайти свої кошти, фінансування людей і збільшити водопровідну мережу по Черемійську. Крім того, належить до Селищади ще три населені пункти. Це Ягоденка, де там проблема однозначна, там пісок і вода практично її немає. Село Бориківка, яке практично ніколи не жалілось на це, в цьому році також скарги вже і прохання, яким чином забезпечити водою. Ну і наш такий масив, ще, як ми говоримо, заповіт, там теж, також проблема з водою. Виживають люди, як найперше, що канал річка. Хазяйство, якщо взяти порудні, то є такі господари, які тримають по 10 і більше корів, телят. Все це тільки підноситься, привозиться від річки. У криницях, ну так, в обмаль на те, щоб зварити харчування якесь. Постирати хазяйство, це все береться із річки. Якщо взяти в ту сторону русло, то там геть було висохло цей рік. Тут у річці то трошки було. І оце основна маса людей, що бетони, коні їдуть, і з річки беруть воду і везуть. Якщо ситуація не поліпшиться, жителям сіл доведеться продавати худобу, адже води, щоб її утримувати, немає. Це, в свою чергу, призведе не просто до занепаду сільського господарства, але й до втрати людьми останніх коштів на життя. Адже для більшості родин Червоноармійського району саме власне господарство є основним джерелом прибутку та утримання. Майже більша частина села була без води, опинилася, і річки обміліли, городину все поливали. Скважина є, це в нас одна на фермі, і саме більше це на цьому краю. Вона була там, і глибинний насос є. Ми гуртом вже підняли, тому що вода, рівень води майже біля землі в скважині держиться. То люди вже брали через шланг і набирали яму, викопали, так літом набирали воду. Село без води, як прогнозується, що не буде, будуть засухи, то я не знаю, як ми виживемо. Це ж не врожая, нічого не буде. А цей запас скважини води є дуже великий, він би для села хватив. Жителі району звернулися до депутата обласної ради Дмитра Кропачова. На його думку, найоптимальнішим варіантом є відновлення програми «Питна вода», яка останні роки не фінансувалася. Люди не можуть вирішити проблему питної води самотужки. Підтримати жителів області мають депутати та обласне керівництво. Якщо передбачити виділення коштів з обласного бюджету хоча б на відновлення існуючих свердловин, це в рази покращило б ситуацію із забезпечення води в найпроблемніших районах. В багатьох селах є свердловини. Свердловини зараз треба відновлювати, їх можна відновити, але на це треба кошти. Відновлення десь одної свердловини – 30-40 тисяч гривень. Я буду ініціювати в обласній раді фінансування програми «Питна вода». Вона вже була, вона фінансувалась раніше з обласного бюджету, фінансувалась з державного бюджету. Але минулі роки позбавили фінансування цієї програми, не було передбачено жодної копійки. Тому я, як депутат обласної ради, вже в цьому році, враховуючи дану проблему, буду ініціювати, щоб хоча б з обласного бюджету 10 мільйонів на всю область, на дану програму «Питна вода» ми виділили. Тому що не треба ніякої війни, коли у людей немає чим просто напоїти дітей. Маю надію, що депутати мене підтримують, вже кожен спілкується зі своїми виборцями по селах. Міські депутати, треба, щоб вони зрозуміли якби сільську місцевість, що там немає питної води, і підтримали дану ініціативу. Загалом у Червоноармійському районі 67 населених пунктів, по всьому районі біля 100 старих свердловин. Відновити усі свердловини за рік – справа дуже важка, але ремонт найважливіших з них став би суттєвою допомогою для людей, які потерпають без води. Ольга Степуренко, спеціально для програми «Акценти». Проблем у селян є багато, просто про них люди скромно мовчать. Але втручання депутатського корпусу безумовно полегшило би життя. Є надія, що підтримка та соціальний захист села стане трендом з-поміж тих, хто має важелі впливу. Це підсумкова програма «Акценти» і далі ми поговоримо про такі теми. Хто вилікує онкодиспансер? Новообрані депутати обласної ради намагаються привернути увагу до такої важливої теми.
Нові імена звучать і виглядають так. В області вітали лауреатів всеукраїнського конкурсу «Нові імена». Доброта і порядність зашкалюють. У Бердичеві молодий чоловік знайшов та повернув власнику втрачені 38 тисяч доларів. Це реалії по-бердичівськи. Неймовірна історія з позитивним фіналом та ще масою специфічних особливостей дещо згодом. А зараз про тему, вирішення якої також допоможе сотням і тисячам людей. Реконструкція та добудова приміщень обласного онкологічного диспансеру має стати однією з першочергових завдань державних органів влади, депутатського корпусу та меценатів. На цьому вже наголошують депутати обласної ради. З-поміж них є і Микола Рудченко. Він один з тих, хто вже багато років поспіль опікується цим медичним закладом. Та, на жаль, проблема й досі залишається невирішеною. Чи реально змінити ситуацію? Тему вивчав Леонід Харшан. «28 тисяч жителів області перебувають на обліку в онкологічному диспансері. Майже 100 тисяч пацієнтів у рік відвідує його поліклінічне відділення. Тисніва і черги – перше враження, коли потрапляєш сюди. Кожна влада запевняє, що віднайде кошти на реконструкцію і добудову приміщення, збудованого ще 51 рік тому, а віз і нині там». Депутат обласної ради Микола Рудченко розповідає, що 14 років тому, коли він працював головою облдержадміністрації, було прийнято рішення провести реконструкцію і добудову приміщення. Розроблений проєкт. Потім Рудченка змінив інший керівник. За тим ще 5 очільників області бралися за цю справу разом з депутатами. Розуміючи важливість будівництва цього об'єкту, безумовно, одній області потягнути буде непросто. У нас є 12 депутатів Верховної Ради. От приїдуть вони на сесію, ми їх запитаємося, скільки ви коштів привезли у 2015 році для соціально-економічного розвитку області. Це буде практично нічого. Тому буде до їх звернення, до уряду звернення. Ну і безумовно, я переконаний, що керівництво області буде заінтересовано як ніхто. Тим паче, що губернатор приходив, дивився, всі дивилися. Так. Але йому треба підтримка. От і підтримка буде наша депутатського корпусу обласної ради, громадськості. Ми будемо запитувати, і хай депутати обласної ради, хто буде проти, хай прийде, походить, подивиться коридорами, що тут відбувається. Нинішнє керівництво області та управління охорони здоров'я, за словами головного лікаря диспансеру Бориса Гулі, кілька разів відвідувала заклад. Борис Михайлович вважає, що справу необхідно хоча б зрушити з місця. Сама проста пропозиція – уже почати будівництво. Розумієте, ми от вже радилися, якщо б на рік виділялось 10 мільйонів, це б ну, хоча б початись можна було. Все одно в нас зараз нема таких будівельних організацій, які б могли більше освоїти, як це. Але ми б викопати котлован, побудувати бетон для радіологічного корпусу. По-перше, він би нас тримав, цей корпус. Тому що ми валимося сюди вниз вже до цієї кручі. І по-друге, нам треба ж вже сучасне устаткування для радіологів. Побачивши нашу знімальну групу, пацієнти диспансеру самі виявили бажання розповісти про проблему. Це поміщення не вміщає, і тим більше погані умови для врачей. Треба більш розширене, більш сучасне обладнання, більш сучасне поміщення, щоб можна було врачам більш якісно предоставляти услуги по ліченню населення. З цією лікарнею зв'язана вже 15 років. І людей кожен рік все збільшується і збільшується. Я рахую, що корпус потрібен ще обов'язково, тому що хворих дуже багато. А саме обслуговування і врачі працюють злагоджено. Реконструкція онкологічного диспансеру має стати народним будівництвом, вважає Микола Рученко. Субвенція, обласний та міський бюджети та доброчинні внески – такі, на його думку, джерела фінансування. І ті пропозиції, що перевести онкодиспансер у районну житомирську лікарню, я рахую, що вони не мають перспективи. Адже Житомир, район живе, люди лікуються. І той об'єкт повинен служити Житомирському району і частина житомирян. А тут єдине, що потрібно зробити, і я не для піара, тому що піариться на житті мами, тата, які пішли з життя з цим захворюванням. І коли я приходжу до Бориса Михайловича, до колектива, дивлюся, скільки людей у коридорах, і ці золоті руки – хірургів, головного лікаря,
вони повинні бути використані з навантаженням. А де? Як? Коли ми залишали приміщення онкодиспансеру, один з пацієнтів не на камеру, а у приватній розмові зазначив, що ті, від кого залежить подальша доля закладу, самі лікуються за межами Житомира, а то й України. І в цьому, на думку дідуся, і є головна проблема. Леонід Харшан, Сергій Базилюк, спеціально для програми «Акценти». Цього тижня увага громадськості була привернута до проблем людей з інвалідністю. І це закономірно, адже цього тижня в Україні відзначали Міжнародний день людей, які через різні життєві обставини долають проблеми зі здоров'ям. Діти – не виняток. Саме тому такою важливою є діяльність спеціалізованих центрів. Житомирський міський центр ранньої медико-соціальної реабілітації дітей з функціональними обмеженнями «Поклик» – не виняток. Цей заклад діє на базі центральної дитячої міської лікарні. І для десятків батьків саме там вселяють віру і дають надію на одужання. Головне – послідовність у курсах реабілітації. Чому представники міської влади звертають увагу на цей заклад, цікавилася Олена Кучмій. На сьогодні в Житомирському міському центрі ранньої медико-соціальної реабілітації дітей з функціональними обмеженнями «Поклик» проходять реабілітацію майже 80 дітей. Загалом в Житомирі проживає 1200 дітей з обмеженими можливостями до 18 років. За минулий рік кількість таких хворих дітей збільшилась на 600 осіб. Це дітки з дитячим церебральним паралічем, які паралельно з ураженням опорно-рухового апарату мають також затримку або розумову розвитку, або навіть розумову відсталість різного ступеня. Такий сплеск говорить навіть уже про епідемію аутизму в Україні та в світі. Тобто дітки з порушеннями поведінки, з важкими порушеннями. Це ті діти, які не охоплені більшості освітніми закладами. З ураженням щитовидної залози, яка дає теж наслідки такі досить непередбачувані, це і затримка фізичного розвитку, і затримка розумового, психічного розвитку дітей. Структура центру складається з двох відділень – із соціальної і психолого-педагогічної реабілітації та фізичної реабілітації. Дітки в нас розподілені відповідно віку в різних групках. Це група ранньої соціальної реабілітації. Зараз цього року у нас аж три групи такі функціонує. В групі від 8 до 10 дітей, відповідно типових наших штатних розписів і документів. Дітки від 6 до 14 років – це група соціальної реабілітації, таких груп у нас теж три. І група професійної реабілітації, тобто дітки там отримують елементарні навички професійної орієнтації та, безумовно, навички соціальної реабілітації. І консультативна група, тобто це діти, які складні, які не вписуються в групову форму роботи, які приходять, можливо, один раз в тиждень на консультацію і потім протягом тижня в ідеалі закріплюють всі ці навички вдома з мамою. Наш центр також надає послуги з психолого-педагогічної корекції, психологічної корекції, соціальної реабілітації, тобто це соціальна адаптація та навчання основних соціальних навичок, послуги з фізичної реабілітації. З їх діяльністю ознайомився заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов, а також поспілкувався з батьками, чиї діти проходять реабілітацію. Мене дитина, вона до логопеди входить, до дефектолога. Вже малий почав букви називати, деякі слова говорить, ну так, і такий став, більш читає, рахує таке. Дуже хороші дівчата, взагалі, дуже хорошо відносяться і малому дуже подобається. Директор Житомирського міського центру ранньої медико-соціальної реабілітації дітей з функціональними обмеженнями «Поклик» Віктор Козир прагне до співпраці з іншими реабілітаційними центрами, обмінюючись досвідом, оскільки кількість дітей з вадами щороку збільшується. Олена Кучмій, Сергій Базилюк, спеціально для програми «Акценти». В області побільшало нових імен, а точніше – талановитих дітей, які не побоялися і заявили про свою творчість на всеукраїнському рівні. У Житомирі нагородили лауреатів та дипломантів 28-го всеукраїнського огляду конкурсу «Нові імена України-2015». Цьогоріч із 5 учасників, які гідно представили Житомирщину, у Києві визнано 4 лауреати. Чим вразили відомих українських митців юні житомиряни і як звучить слово і пісня у їх виконанні, чула та бачила Таміла Нестерук. В
цьому році у всеукраїнському огляді конкурсі «Нові імена» взяли участь понад 150 учасників з різних областей України. З них 53 стали лауреатами, четверо з яких – діти з Житомира та області. Рівень на сьогоднішній день, який, звичайно, є високим, бо з 5 учасників 4 лауреати привезти, я, наприклад, 5 років тут працюю, я не пам'ятаю такого, щоб це було взагалі. З 5 учасників 4 лауреати. Лауреатом у номінації «Інструментальне виконавство» став студент Житомирського музичного училища імені Віктора Степановича Косенка Антон Глазюк. Майстерно грати – це мрія цього скромного хлопця з самого дитинства. Мрія була самої появи бажання займатися музикою. І я вважаю, що це така мета – займатися музикою і пов'язати життя з цим. Два лауреати у номінації «Поезія» Олександра Нестерук та Олександра Степанчук порадували своєю перемогою і батьків, і керівників літературних студій. Дівчата мають серйозні плани на майбутнє – приносити користь людям, професіями, про які вони мріють. Я дуже хочу стати насправді письменником, поетом, показувати світу свої думки, те, що я думаю, щоб світ намагався мене побачити, зрозуміти зміст моїх думок і що, звичайно, може я не зможу змінити цей світ, але все починається з малого, то хто його знає? Можливо, у мене вдасться щось зробити за час мого існування. Лікарям, на жаль, на цей час у нас мало лікарів, які по-справжньому лікують. От бувають навіть неправдиві діагнози ставлять, і через те навіть деякі люди помирають. То хочеться, щоб бути лікарем і рятувати душі. Вітусевичанна стала лауреатом у номінації «Інструментальне виконавство». Дівчинка вразила журі грою на флейті. Дуже сильно хочу бути музикантом, мені подобається ця професія. Я хочу виступати в багатьох концертах. Юна художниця Маргарита Безпальчук-Скоростеня стала дипломантом конкурсу у номінації «Образотворче та декоративно-прикладне мистецтво». Ніколи не змальовую, завжди сама все вигадую на роботі. Там дуже важливо деталі. Деталі – це найважливіше у кожній картині. Там потрібно і задні плани, і передні плани, і взагалі. По обличчю людини можна передати багато емоцій і почуття. Юними талантами пишаються не лише їх родини, але й викладачі та вчителі. Дивлячись на таких дітей, в наш такий, можливо, непевний час і доволі складний, дивлячись на них, якась виникає впевненість у завтрашньому дні. Тому що розумієш, що оскільки є такі дітки, ось, то є і впевненість є і в майбутньому. Нагороди, медалі та дипломи вручили лауреатам та дипломантам заслужений артист України Володимир Савченко та начальник управління культури облдержадміністрації Юрій Градовський. У цьому житті головне не втратити віру у добро. І дивні та неймовірно позитивні історії зі щасливим фіналом можливі і з-поміж дорослих. Світ не без добрих і порядних людей, переконана 40-річна бердичівлянка, яка кілька днів тому загубила сумку з усіма документами та ще й із чималою сумою грошей. У розпачі жінка повністю втратила надію повернути загублені 38 тисяч доларів США. Однак наступного дня невідомий чоловік зателефонував і запропонував жінці зустрітися, аби вона забрала усі свої речі. Виявилося, що жодної копійки із сумки не зникло, а коли жінка запропонувала винагороду, то молодик категорично відмовився. Олександр Райковський знайшов незвичного добродія, і виявилося, що ця історія нереально дивна. Доросла казка далі у програмі. Але я уявляю, що зараз буде з мене сміятися Україна, тому що скажуть, лох там, дурак і тому подібне. Ну, я розумію. Я ж кажу, ще декілька років назад я теж так би сказав і подумав. Просто вже перебуваючи тут, я зрозумів, що закон не треба порушувати. По-іншому кажучи, я навіть не був здивований, коли от я повертав ці гроші, і жінка, яка їх загубила, виявилася блондинкою. Саме так про свій вчинок розповідає 31-річний засуджений Олександр. Кілька років тому він пограбував два ювелірні магазини. Більшу частину терміну відбув, тож нині перебуває у виправному закладі на пом'якшеному режимі. Маючи короткотривалу відпустку, на вихідні дні у рідному Бердичеві сів у маршрутку, де знайшов сумку з документами та 38 тисяч доларів США. Розшукавши власницю наступного дня, усі гроші та речі безкорисливо повернув. Вразивши 40-річну бердичівлянку і казав,
загубила сумку. Жінка розповіла, що продала квартиру, яка дісталася у спадок, і, повертаючись з Вінниці додому, з кількома пакетами забула свою сумочку в маршрутці. От. А в сумці у мене були папка з документами, ну, від продажі дому, і 38 тисяч доларів. Вот. Ну, я вже потеряла всяку надежду, звісно. А на следующий день, где-то в первой половине дня, мне позвонил мужчина и спросил, не теряла ли я сумку. Это оказался очень такой высокий молодой человек. Он представился Александром. Вот. Ну, он мне отдал сумку. Там все было в целости и сохранности. Олександр нині каже, що вчинив так, бо вже не зміг би по-іншому. Провівши за ґратами кілька років, переосмислив своє ставлення до життя. Біля центрального Єрмаго сів маршрутку, заходжу в маршрутку, бачу, на задньому сидінні лежить жіноча сумка. Нікого якраз не було в маршрутці. Я автоматично взяв її під куртку, цю сумку нікому не показував, розгубився спочатку. Вже коли приїхав додому, я її відкрив цю сумку, побачив там документи, гроші, дуже багато. Я не знав, що з нею робити. А наступного дня я все-таки вирішив повернути, тому що я поставив себе на місце цієї людини, думаю, ну навіщо мені ці прокльони? До того ж, а якщо ці гроші нічені або це якась там підстава, тому я вирішив повернути. Треба було просто поставити на місце себе на місце цієї людини, от, і залишатися людиною завжди. Я розумію, що така велика сума грошей. Але щасливий не той, в кого багато грошей, а той, хто вважає себе щасливим. Керівництво установи каже, здивовані вчинком підопічного. Однак, знаючи Олександра, розуміють, що він на таке здатен. Він прибув до нас на пом'якшений режим. Зараз він також себе веде як законослухняний громадянин України, не порушує, приймає активну участь у спортивних заходах, в житті. Установи. За 20 років моєї служби це перший такий випадок. Тобто, прибуваючи в місцях позбавлення волі або обмеження волі, засуджені, в них є змога все осознати і тим самим переосмислити свої вчинки, які вони допускали. Про незвичність такого вчинку кажуть і правоохоронці, адже гроші зазвичай не повертають. На моїй практиці це перший випадок. Скільки я працюю, на моїй практиці лише було повернення документів або мобільних телефонів чи інших гаджетів. Більшість бердичівлян розповідають, що коли б знайшли майже 40 тисяч доларів США, то також повернули б знайдене. Однак втішені, що так вчинив їх земляк. Ви знаєте, я навіть не знаю, як би я поступила, тому що я в такій ситуації ніколи не була. Звісно, повернув би я ці гроші. Ну, а це в залежності вже від людини, захотіла б її. Дякую сказати, то сказала б. А ні, то ні. Це ж все-таки сума велика, значна. Звісно, повернув би. Мене губили. Мене губили за границю, приїжджали кошельок, паспорт загран, там, права, карточки ці банкоматські. Я йому все вернув. От і все. Герой цієї історії не очікує на якісь поблажки чи перегляд власної справи, навіть попри те, що має відбути в установі понад 2 роки. Олександр просто впевнений, так має вчинити кожна порядна людина, адже чужі гроші щастя не принесуть. Олександр Райковський, Юрій Киричук, спеціально для програми «Акценти». Чесність та порядність – це ті риси, що спроможні прикрасити будь-кого. Тоді і життя стане яскравішим і позитивнішим. Такою нереально доброю є крапка цього тижня. А вже за 7 днів будемо розставляти нові акценти тижня. Дякую, що ви з нашим каналом. Побачимось!